Розпочнемо наш дайджест непокараних правопорушників і нерозкритих злочинів зі скандальної справи, про яку ми розповідали в програмі «Сім днів» минулого тижня. Нагадаємо, до редакції «М-студіо» звернулася жителька села Верхні Ворота, що на Воловаччині. Пенсіонерка живе сама, виховує 47-річну дитину із першої групи інвалідності. Жінка скаржиться на місцевого бізнесмена. У чоловіка багато великогабаритної техніки, яку він просто залишає на придвір'ї території пані Калини. Цю ділянку чоловік колись хотів привласнити для будівництва складу. Вони мені постійно отак перегороджують дорогу, що я не можу своєму будинкові ні з сином зайти, ні гній вивезти. Та вже була вивезла, я ще кромплі не садила, я ще гній не везла. Люди вже всі посадили, а я доки буду чекати. Посвідчення. Тут проживає інвалід першої групи дитинства. На до мене приходить, розумієте, на до мене приходить, я не можу здержати сліз. Вони її дратують, розумієте? Ідуть і дратують, заставляють тих малих дітей кидати в неї камінням і її дратують, розумієте? Показують, ні ганьба говорити, її показують середній палець. І на них немає ніякого права. Скільки міліція виходила, скільки ти актів писали, що робили, то все анулюється судом. Прохання дослухатися до неї чоловік ігнорує. Не можуть впоратися із ним ні органи місцевого самоврядування, ні районна влада, ні самі правоохоронці. Усі справи закривають у суді, де, за словами місцевих жителів, порушник має зв'язки. Лише за минулий тиждень до редакції нашого телеканалу надійшло чимало звернень від громадян, що скаржаться на роботу правоохоронної системи і не можуть захистити свої права. У п'ятницю, 19 травня, наша знімальна група побувала на суді, де вже більше 10 років розглядають справу стосовно вбивці. У серпні минулого року 19-річна дівчина поверталася додому зі святкування Дня села, її проводжав 26-річний хлопець. Автівка на швидкості збила молоду пару, а водій просто втік із місця пригоди, каже мати загиблої. П'яний був. Він та ще той каже на суді, то одно діло. А у селі казали, бачили, то День села, повно там людей були, повно там людей були. Там він дуже п'яний був, дуже. Винуватець ДТП за рік так і не покараний. Чергове засідання знову перенесли. Суддя виніс ухвалу про продовження тримання під вартою обвинуваченого ще на 2 місяці. Рідні загиблих переконані – це ніщо інше, як затягування процесу. Кажуть, водій був п'яний, але довести це зараз неможливо. Ми тільки хочемо правосуддя, щоб відбулося, щоб нормально покарали. Якщо зробив, то хай відповідає за свої вчинки. Нам дуже тяжко за ним, бо то дитина дуже хороша була. Ну, таке сталося. Хай відбудеться нормальне покарання, хай відбудеться суд так, як має бути. Зробив, хай відповідає. Постійно відкладаються дані судові засідання із-за такої суттєвої обставини, як відсутність перекладача. Тобто судді штатний перекладач січня місяця в декретній відпустці, іншого і людини, яка би здійснювала переклад, немає. Обвинуваченому світить до 10 років позбавлення волі. Утім, коли все-таки винесуть справедливий вирок, поки невідомо. Мукачевець Михайло Олмащій так само протягом року хоче покарати винних у загибелі його сина, але справа не зрушила з місця. Близько року тому ми розповідали про смерть чоловіка на лікарняному ліжку. За словами батька померлого, його син пішов із життя у Мукачівський ЦРЛ унаслідок непрофесійних дій медиків. Ще минулого року він звернувся до правоохоронців з цього приводу. Тож Мукачівська місцева прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею за неналежне виконання медичним працівником своїх обов'язків. Санкція статті передбачає до 2 років позбавлення волі. Але досі нічиєї вини не доведено. Справа не те, що не дійшла до суду, опитали поки що лише членів родини загиблого. Прошлий рік я подав заяву, бо насчет недбалої операції моєму сину, Алмаші Володимиру Михайловичу. Прийшло вже 1 рік, але здвигів ніяких нема. Так, як було, так є. Ніяких допитів лікарів, на яких я написав, що порушення були під час операції. Нічого не було зроблено. Визвали тільки мене і жінку на допит, і мого сина. Більше нічого за рік не зробили. Всі кажуть, що ведеться справа, допитують, шукають. Кого шукають, я не знаю, кого шукають. За 1 рік, як ви думаєте, не можна було допитати 2 лікарів. На роботу правоохоронців цього тижня нам поскаржилися і жителі села Великі Лучки Мукачівського району. Звернулися громадяни ромської національності за допомогою. За їхніми словами, 1,5 року тому жінка взяла у борг 4 тисячі гривень у місцевого барона, віддала їх через місяць, але після цього в неї почалися проблеми.
Я позичила в нього 4 тисячі гривень, повернула навіть більше. Але він сказав, що якщо я не віддам йому свою банківську картку та паспорт, він зробить так, що в мене заберуть дітей. Ще казав, що вивезе мене в ліс, де наді мною будуть знущатися. Я боюся, його втекла з села. У мене там залишилась бабця і дорослі діти, зараз він погрожує і їм. Вони також втекли та живуть на смітнику. Хоче забрати бабусі будинок, якщо я не буду виконувати його вимоги. Щодо заяви в поліцію, то їх було дві – 24 та 25 квітня. Однак зрушень поки немає. Зараз чоловік із дружиною та дітьми кожного дня змушений шукати притулку в іншому місті, адже остання зустріч із позичальником закінчилась конфліктом. Як відреагують правоохоронці та чи знайдуть підстави для затримання кривдника, покаже час. І перелік невдоволених роботою правоохоронної системи можна ще довго вести. Тож, чому складається така ситуація? Одна із проблем – неналежне фінансування усієї галузі. Застаріла законодавча база, що вже давно потребує оновлення. На цьому наголосив і вже колишній голова Мукачівського міськрайонного суду Павло Щербан. А також відзначив мінуси нового кримінально-процесуального кодексу, через який, за його словами, часто можуть затягуватися справи. Зокрема, де строк покарання більше 10 років. Створюється колегія суддів, яка повинна розглядати справу по суті. Колегія, коли створена, головуючий суддя, він по тій справі. Судді, які колеги, вони десь головують в другій справі, а в тій справі ще задіяні судді. І ця така паутина породжує потім затягування розгляду інколи справ. Необхідно внести зміни, щоб вернути стару редакцію, де суддя може одноособово розглядати кримінальне провадження, де санкція статті передбачає більше 10 років. А ще варто сказати чесно і згадати усім відому корупцію, що гальмує розслідування. Чому ж сьогодні стільки нерозкритих злочинів та чому люди не можуть захистити свої права? Пряма мова пересічних громадян. Тому що ми трохи замало вивчаємо закони самі про себе. Якби ми їх знали краще, то би краще могли себе захистити. Не можна їм довіряти поки що. Прикрі досвіди чи? Ні, хвала Богу, не було, але в моєму досвіді не було. Але були на других людях. Надіємося, що захистять нас потрібно, а так на свої сили надіємося. Як з'явилася нова поліція, вроді стало чуть краще, поки туди не наб'ються ті, хто був там раніше. Я вважаю, що я захищений чим? Не правоохоронними системами, а законодавством і Конституцією. Бо законодавство і Конституція гласить, а люди того не знають, не читають. До речі, на правоохоронців можна поскаржитися і в новостворене управління забезпечення прав людини у Закарпатті, офіс яких в Ужгороді. У їхні обов'язки входить перевіряти дії правоохоронців, як ті дотримуються чинного законодавства, службових обов'язків. Найчастіше скарги йдуть на бездіяльність працівників поліції. Це стосується розслідування кримінальних справ. Дуже часто якраз по тому, що дуже затягується слідство, слідчі дії. На жаль, сьогодні найчастіше вплинути на роботу правоохоронців можна тільки за допомогою преси, активістів та небайдужих людей, що не бояться говорити правду. Залишається тільки сподіватися, що ситуація колись таки зміниться на краще, а закон України буде захищати усіх, а не тільки обраних.